На головній площі області святкувати День державного прапора зійшлося понад 1000 людей з усіх куточків Хмельниччини. У вишиванках, зі стягами, а головне – з гордістю за свою національну святиню. Лише ось ця дівчина ледь стримує сльози. Сьогодні Івана Амброскіна в ім'я свого батька, загиблого прикордонника Павла Дияка, підніме жовто-блакитний прапор. Той, за який вже понад 2 роки віддають своє життя сотні українських воїнів на Сході. Серед них її батько, який загинув 12 липня 2014 року, підірвавшись на фугасі. Звичайно, це гордість і жаль, біль водночас, адже війна забрала найріднішу людину. Але я вважаю, що це правильний вчинок його, адже... Почуття цієї дівчини сьогодні розуміє не лише Хмельниччина, а й вся Україна. Лише при згадці про неоголошену війну на Донбасі на очах бринять сльози. Тож у День прапора подвиг українських героїв, серед яких понад 150 подолян, вшанували хвилиною мовчання. І після цього урочисто підняли прапор під супровід українського гімну. Він цьогоріч пролунав у 700 голосів. А капельно його заспівали 25 хорових колективів з усіх куточків Хмельниччини. Серед виконавців чимало тих, хто добре пам'ятає не лише становлення української держави, а й той шлях крізь терни до волі. За 25 років незалежної України державним прапором пишається все більше людей. Така повага до національного символу з'явилася після Революції Гідності та початку антитерористичної операції. Тоді, коли до яскравих жовто-блакитних кольорів додалася багряна кров. Він став набагато ближче до серця кожному українцю. Через події, які пройшов кожен українець, через ту біду, яка зайшла, російську, яка зайшла на нашу землю. Раніше хто його? Навіть презирали його, не казали, що це такий прапор, некрасивий, якийсь такий. Ні, це дуже достойно. Молодь має зростати патріотичною, а не знати, хто вони, що вони. Вони мають мати своє коріння, вони мають знати свою мову, свою культуру, свою спадщину. Останні роки наш прапор набрав великої сили, тому що і прапор, і гімн. Ми з радостю це зустрічаємо. Але бачимо, не спухи все-таки на нашій Україні. Ми надіємося, що в будущому все-таки ми победимо. Тож усі подоляни щиро вірять, що мир на українській землі скоро таки настане. Лише би було тихо, було здоров'я, щоб наші діти не гибнули, щоб люди були спокійною душою, прийшли, стали, постояли, поговорили, поспівали, посміялися. Кожен, дивлячись на нього, хоче дійсно тої незалежності, тої свободи і всього найкращого для всіх українців. Хочу, щоб наша країна завжди жила і була дуже сонячна і красива. Слава Україні! Героям слава!